3 серпня відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань місцевого бюджету, фінансів, податкової політики, захисту прав споживачів, комунальної власності. Питань на порядку денному було небагато, але кожна з них члени комісії ретельно вивчали, аби прийняти зважене рішення на користь громади. Так, цього дня комісія рекомендувала сесії продовжити на пільгових умовах за 1 гривню квадратний метр договір оренди з Черкаським державним технологічним університетом приміщення, де нині розміщується промислово-економічний коледж. Вони, виходить, 200 тисяч чи навіть більше в рік. За навчання вони ж беруть? Беруть, але ж цієї плати не вистачить. Сьогодні, якщо вони, ну, як вони кажуть, що дуже непосильна виходить, тоді плата вляже на оцих іменно контрактників. Була в нас нарада по стратегії розвитку міста, був представник, і тоді був такий акцент на те, що в нас ніколи не будуть вищих навчальних закладів, тому що у нас є Черкаси. Тому, каже, по максимуму збережіть те, що є. Не відмовили смілянські депутати і у пільгових умовах оренди Черкаському обласному бюро судово-медичної експертизи. Також підтримали члени комісії і рішення про включення до переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають передачі в оренду приміщення, де донедавна розміщувався міський відділ охорони здоров'я. Розглянули члени бюджетної комісії питання про безоплатну передачу завершеного будівництва зовнішнього освітлення. Два об'єкти – реконструкція вуличного освітлення вулиці Надії Курченко та ТП 116. Також вулиця Надії Курченко. Ця вулиця запитана від двох підстанцій, роботи були виконані в тому році. Роботи виконані, оплачені, передаємо на комунальні. Одноголосно члени профільної депутатської комісії схвалили зміни до бюджету Смілянської міської територіальної громади на 2021 рік та затвердили програму з розробки концепції індустріального парку на найближчі 3 роки. Розглянула комісія питання можливих шляхів фінансування для придбання шкільних кабінетів, облаштування спортивної зали для малюків на базі міського будинку дитячої та юнацької творчості тощо. Та найбільш проблемним залишається питання кисневої станції для міської лікарні. Пакет послуг ковідних. Треба, щоб була киснева станція. Вона треба вкрай необхідна. Лікарня зробила проєктно-кошторисну документацію, виготовили. Ми подали до 1 серпня на область. Ну, а тепер її треба монтувати, тобто документи зроблено на цю кисневу станцію. Розводка, вона буде стояти окремо приміщенням між самою приміщенням лікарні і інфекційним відділенням. Розводку зробили на 120 ліжок, ну, так як вимагає пакет, але оце такі кошти. Ну, а якщо у нас не буде цієї станції, ну що, інфекційне відділення не буде приймати ковідних? Буде приймати поки ковідних, але ми що ми не будемо отримувати кошти за ковідний пакет. Да. Тому просимо розглянути це питання. Ціна питання кисневої станції – 8,5 мільйонів гривень. Таких коштів у місцевому бюджеті, запевняють, немає. Тому комісія прийняла рішення рекомендувати сесії надати дозвіл звернутися за допомогою вирішення даного питання до Черкаської обласної ради.